Вітаю! Ексклюзивне інтерв'ю у студії Суспільного Миколаїв. Сьогодні наш гість – голова правління громадської організації «Агенція розвитку Південного регіону» В'ячеслав Клочан. Вітаю, В'ячеслав. Вітаю. Ви вже бували в нашій студії, але відповідали на економічні запитання. Сьогодні тема трошки інша. 6 травня на фейсбук-сторінці вашої організації було оголошено такий допис про збір коштів військовослужбовцям Миколаєва та Херсону. Громадська організація «Агенція розвитку Південного регіону» для більш чіткої та прозорої роботи створила загальну синхронізовану базу, щоб в режимі реального часу відслідковувати запити. Чому виникла така ідея чи потреба? Чому ваша організація взялася за цю справу? Те, що ви побачили, це наша вже наступна робота. Розпочали ми буквально там з перших днів війни свою роботу, але подивилися, що наші зусилля не приносять тої користі, які б ми хотіли б отримати. Тому, порадившись з друзями, з колегами і з нашими партнерами з Збройних сил, ми вирішили, що потрібно все-таки масштабувати нашу діяльність і якимось чином зробити так, щоб цей збір коштів і ефект був максимальний на сьогоднішній день. Тому була зроблена ось така база, був зроблений такий запит на збір коштів, для того, щоб ми могли максимально швидко реагувати на ті запити, які до нас приходять, і відповідним чином задовольняти їх. Що це за база? Я бачив посилання на сайт англійською, там лише англійська мова, чому саме так і як працює взагалі це? Дивіться, тут потрібно говорити про те, що сама громадська організація була створена в мирний час, і ми були націлені на мирне життя для того, щоб розвивати наш південь, і все-таки в основі була економіка. Ми залучали кошти, ми ці кошти використовували тут, ми проводили навчання, проводили тренінги, але ви розумієте, що наші партнери були не лише на території України. Це були Сполучені Штати Америки, це Німеччина, це Польща. І тому англомовний якраз оцей варіант сайту налаштований на те, щоб залучати наших партнерів за кордону, які, до речі, вже підключилися до збору коштів. І зараз ми маємо перші такі поступлення, які використовуємо на наші Збройні Сили. Тобто це ресурс, ви застосовуєте, який працював раніше для реалізації якихось інших проєктів? Ні, це повністю новий ресурс, але в цей ресурс були залучені партнери, з якими ми раніше працювали. Ну і ви сказали, що кошти вже почали надходити. Ну, можете сказати, звідки, скільки? Це невеликі суми поки що. Ви розумієте, що ми працюємо як із великими компаніями, які на сьогоднішній день забюрократизовані. Але на сьогоднішній день почали поступати від фізичних осіб, від людей, які небайдужі до тої ситуації, яка сьогодні склалася. Причому ми дуже чітко відслідковуємо, скільки коштів зайшло, на що ми витрачаємо і куди ці кошти йдуть. Це з фотофіксацією, це відповідні акти складаються. І ви ж розумієте, що війна закінчиться, а іноді виникнуть питання, де взялися гроші, на що вони були витрачені. Тому ми дуже чітко відслідковуємо. Звітність. Да, і ну, в першу чергу це звітність, а друге, все-таки, якби я пожертвував на щось гроші, я хотів би подивитися на реальні речі, на що вони були потрачені і як вони використовуються. Ну, в принципі, це елемент звітності, так, на що саме витрачені. Ну, і як взагалі працює? Йдеться про те, що ви таким чином намагаєте якось впорядкувати процес, тобто, щоб зрозуміло було, на що збираються і саме на ці потреби гроші йшли. Тобто це все передбачено на цьому сайті, в цьому ресурсі? Да. Але перед тим, як інформація попадає на сайт, в нас відбуваються певні такі збори. От, наприклад, сьогодні після нашої з вами зустрічі я їду, зустрічаюся з керівництвом частини Збройних сил, і ми з ними будемо обговорювати, на що ми далі будемо збирати кошти і як вони будуть використовуватись. Тобто цей процес незупинний. Але ми конкретно збираємо під щось. Нам потрібні були бронеплити, ми зробили оголошення, подивилися їх вартість, зібрали ці кошти, оплатили бронеплити, зібрали, передали їх, все, воно є.
Ви розумієте, що ми не можемо зараз купити там танк чи літак, але і ми не прагнемо зараз того, ми задовольняємо поточні потреби. Все-таки є держава, є фінансування, є партнери, які дійсно можуть дозволити собі вкласти там дуже великі кошти. Але бюрократична система, вона затягує цей процес. І коли хлопці нам телефонують і кажуть, нам оперативно треба до кінця тижня закрити цю позицію, ось тоді вступає в роботу громадська організація, такі як ми, волонтери, які збирають гроші і швиденько роблять невеличке таке замовлення. Там 10 бронеплит, там плитоноски, полумігасники, тощо. Але це невеликі партії і дуже швидко ми закриваємо ці позиції. Ну, ви щойно практично відповіли на запитання частково, а чому так взялися саме за цю справу, чому ви беретеся, чому такі, як ви, і інші люди, котрі в мирному житті займалися своїми справами, сьогодні взялися за це, тому що є оперативні потреби, тобто все ж таки можемо вважати, чи це запитання, скоріше за все, що у загальних питаннях, у якихось глобальних, ці частини забезпечені. Да, і мені дуже приємно констатувати, що одна із частин, підрозділ, мій хороший знайомий, я йому зателефонував, там питання було стосовно лікарських засобів, ми закрили їм частину, невелику, а потім я телефоную, кажу, ще потрібно? Він каже, ні, ми вже повністю забезпечені. І це не тільки волонтерська діяльність, це от якраз з бюджету прийшла повністю укомплектована їхня частина по цьому напрямку. Тому я й говорю, ми маємо реагувати тільки на ось ці незначні такі потреби, які ми швидко можемо задовольнити. Дивіться, у кожного, по суті, свій шлях ось цього волонтерства, але в нас одна мета. Ми хочемо якомога швидше допомогти забезпечити. Тому що навіть якщо ми купили там чи забезпечили 10 бронеплит, і це збереже одне життя, то ви розумієте, що це дуже велика допомога. Дійсно, є хлопці напередку, вони захищають. Але без тилу, без допомоги з тилу, їм там було б набагато важче. Тому от наша робота така. Щоб розуміти і мені, і нашим глядачам, і слухачам, от, наприклад, ви сказали, що закрили одне питання, наприклад, щодо придбання бронеплит. Про що йдеться? Скільки штук чи на скільки комплектів і за які гроші, щоб можна було уявити, ну, в чому потреба така буває? Ми виходимо із того, що нам дають кількість. Скільки коштує, наприклад, комплект цих самих бронеплит, щоб можна було уявити, ось виникла потреба, ну, щоб я міг розуміти, щоб глядач міг розуміти, виникла потреба, наприклад, забезпечити захистом таким одного бійця чи 10 бійців. Про які гроші йдеться? Це не повністю комплект, це лише частина того, що потрібно було, але акт прийому-передачі, який ми зараз підготовили і закриваємо, це 5 комплектів, це бронеплити, плитоноски, це 41 тисяча. Це 5 комплектів? Так. Да. Майже повних? Тобто це основний захист? Так. Да. Тобто, грубо кажучи, 10 тисяч? Зрозуміло. Ви сказали, що ви збираєтесь от після нашої зустрічі до військової частини. Вони до вас звертаються, чи ви самі пропонуєте допомогу? Як частіше буває? Тут без різниці. Якщо я телефоную своїм друзям і питаю, як ваші справи, вони кажуть, а як ваші справи? Ми кажемо, ми займаємося. А чи можете нам допомогти? Немає такої чіткого підпорядкування. І, по суті, це нас звільняє від цієї бюрократії, тому що ми працюємо на дружніх, на партнерських відносинах. Ми знаємо цих людей, і якщо ми збираємо кошти, то я відповідаю за кожну копійку, яку ми зібрали, потім витратимо. І я довіряю тим людям, яким я передаю. Тобто, в першу чергу, це особисті знайомства, це дружні відносини, які потім переростають у дійсно щось більше. І ми тоді працюємо вже не скільки як по бізнесу, да, бізнес-партнери, а ми друзі. І це, от давайте будемо говорити так, є деякі позиції, коли ми працюємо, хочемо закрити, але не встигаємо зібрати потрібну суму, мені просто передають цей товар, ми його передаємо військову частину, ми потім доплачуємо, повертаємо гроші. І це не кредит,
це просто довіра людей, вони знають, що ці гроші в будь-якому випадку повернуться. І хотів би наголосити, знову ж таки, повертаємося до нашої економіки, ми стараємося працювати з українськими підприємцями. І якщо наші військові говорять, що характеристики там тактико-технічні дозволяють використовувати те, що виробляється в Україні, в першу чергу ми грузимо роботою наших українських товаровиробників. Що це може бути? Про які товари йдеться? Це ті самі плитоноски, це ті самі бронепластини, це ті самі полумігасники. Практично все, що ми закуповували для наших військових, це було закуплено от в наших виробників. Тому гроші залишаються в Україні, вони стимулюють бізнес, бізнес розвивається. Тому що ви бачите, от Миколаїв на сьогодні прифронтовий город. Бізнес, якщо він не виїхав, то він сьогодні дуже ну так, в ризиковому такому положенні, що ми можемо сьогодні втратити не тільки обладнання, ми можемо сьогодні втратити саме цінніше – це життя. Можна відбудувати будинок, можна завод построїти з нуля посеред поля, і це дуже швидко робиться. Але якщо ми втратимо людину, якщо ми втратимо людський ресурс, він не поновлюється. А яку частину цих товарів реально чи вже дійсно є практика, можуть зробити в Миколаєві із того, що буває потрібно? Поки що з Миколаєва ми товар не використовували. Так. Тобто те замовлення, що до нас приходило, його не було в Миколаєві. З Одеси було, зі Львова було, переважно Західна Україна забезпечувала. Мені здається, що у нас є, принаймні, хто шиє ті ж самі плитоноски. Я зустрічав інформацію у Миколаєві. Просто, може, контактів немає. Ну, можливо. Угу. Тому ми сьогодні зібралися для так, того, речі, щоб... Я хотів спитати, якщо от ви сказали, що багато що побудовано на дружніх стосунках, а якщо чи може звернутися по допомогу незнайома якась військова частина? Тобто хтось незнайомий з військової частини. Чи ви поки що все ж таки обмежуєтеся певним колом знайомих? Ви знаєте, незнайомих немає. Якщо до нас звертаються, і ми під'їдемо, поспілкуємося, поговоримо, визначимо реальні потреби, і ми побачимо, що ми дійсно можемо допомогти в тому чи іншому напрямку, яка може бути відмова. Ми працюємо на один результат. У нас кінцевий результат – це перемога, і ми тільки до того будемо йти. Те, що всі йдуть різними шляхами, то да, але все зводиться до одного такого великого потужного, який називається «Перемога», і тут без варіантів. Ви принесли з собою якісь предмети? Поясніть, що це. Так. І звідки взялося? Дивіться, в першу чергу я знову ж таки хотів наголосити на тому, що наша громадська організація є членом інноваційного кластеру «Рівнохаб», і за мирного життя ми надавали консультації, ми проводили тренінги, ми проводили навчання, в тому числі і на 3D-принтерах. Так ось, ця продукція, яку я сьогодні приніс, це продукція, яка потрібна нашим Збройним силам. Дивіться, це надруковано на мирному 3D-принтері, але ці частини використовуються для того, щоб зробити турнікети. Це пластина, і на ньому видруковується ось такі. Дійсно, їх можна купити, але можна зробити самому. Це оперативніше і набагато дешевше, аніж те, що можна готове замовляти. У нас було замовлення близько 100 одиниць. Ми за 2 тижні своїми силами надрукували на 3D-принтері, на своїх же 3D-принтерах. Самі в офісі їх зробили, передали і закрили це питання. Більше замовлень не було, але разом з тим у нас є шаблони, у нас є макети, які дозволяють навіть на таких мирних засобах, на 3D-принтерах, сьогодні їх застосовувати і використовувати для того, щоб наші Збройні Сили отримували хоча б якусь невелику допомогу. Ми дуже надіємося, що ця наша продукція їм не понадобиться.
Але ви розумієте, що коли ми передаємо це напередок, і хлопці попадають в якусь складну ситуацію, то ось оці наші, наша продукція зберігає їм життя. І це дійсно класно. Так, а ці інші деталі? Це інші деталі. Знову ж таки, я взяв деякий спектр того, що ми робимо. Не все, але це використовується вже безпосередньо Збройними силами. Це чіпляється, хвостовик чіпляється на гранату. Вона причіпляється до квадрокоптера, і потім це скидається нашим ворогам на голову. Це елемент для переноска така собі, так? Да. І там ще щось у вас лежить? Да. І, ну, це деталі, які потім вже використовуються теж безпосередньо у Збройних силах. Щось секретне. Значить, це знову ж йде в комплект до цього хвостовика, який потім чіпляється до зброї. Ну, в принципі, а чому би і зброю не робити на 3D-принтері? Він ж мирний, в залежності від того, для чого використовується. Чи співпрацюєте з іншими організаціями у Миколаєві, чи знову ж таки все побудовано на особистих контактах? Працюємо з іншими організаціями. Дійсно, у нас були деякі напрацювання за мирного життя. У нас є філіали і в тому самому Кропивницькому, і з Києвом ми працюємо, з Херсоном працювали. Зараз ви розумієте, що контакти дещо зрізалися, але з тими людьми, які виїхали з міста, то ми підтримуємо постійно контакт і в постійному. Але що особливість, яка особливість? Знову ж таки, повертаюсь, громадська організація була націлена на освітні напрямки. Ми працювали з територіальними громадами. Ми надавали їм консультації, ми допомагали їм писати гранти, залучати кошти. Тобто це був розвиток економічний. Сьогодні не всі із наших партнерів мають, ну, пряме відношення безпосередньо до того, чим ми зараз зайнялися. Але в силу своїх, ну, напрацювань і зв'язків вони нам також допомагають, тому що вони поширюють інформацію про наші запити, про наші потреби. І таким чином ми залучаємо нам якомога більшу аудиторію, яка може набагато швидше, ну, прискорити ці питання, які перед нами стоять. Якщо серед наших глядачів є волонтери чи просто люди, котрі готові чимось допомогти, або, можливо, хтось, хто хотів би звернутися по допомогу, як шукати вашу організацію на Фейсбуці, ще де? У нас є сторінка на Фейсбуці, так вона називається, Агенція розвитку Південного регіону. Можна через пошуковик, забиваєте, теж дуже швидко шукається. І у нас ми працюємо тісно з інноваційним кластером RinnoHub, я про це вже говорив. Також можна виходити на ті сторінки, це наші партнери. Там є і контактні дані, і мої безпосередньо, і моїх колег, електронна почта, можна писати. В даному випадку наша робота сьогодні заключається 24/7. І, ну, жоден запит, який сьогодні до нас поступав, він без відповіді не залишився. Були, путали нас з іншою громадською організацією, були запити по пральні, але ми їх перенаправили до наших колег, які безпосередньо цим займалися. Назви схожі. Да. Так що тут Агенція розвитку при Чорномор'ї. Да, схожі назви, але вийшли на нас, то ми ж їм не відмовили, ми перенаправили. Так само, хто буде виходити на нас, то перенаправлять. Тут наша робота, знову ж таки, спільна і тут тільки разом. Можете сказати, над чим конкретно сьогодні працюєте, яка є потреба, можете звернутися, якщо є необхідність. Так, дійсно. У нас сьогодні є потреба, ми збираємо частину по бронеплитам, забезпечуємо знову ж таки. Причому ви розумієте, що це йде в частину не просто десь в тилу, це йде те обладнання, яке взавтра хлопці комплектуються і виїжджають наперед, і там використовуються ці засоби. Але знову ж таки хочу наголосити на тому, що це є такі моментні невеликі запити, які нам треба швидко, дуже оперативно забезпечити і потім передати в ті чи інші частини. Працюємо ми зараз з нашими колегами, з волонтерами Західної
Західної України і з Польщі. Частина йде по лікарським засобам, приходять, ми перенаправляємо. Тобто іноді навіть буває так, що нам не приходиться оплачувати той чи інший товар, нам його передали по нашому запиту, оплативши його десь там на шляху до нас, а ми передаємо це вже далі тим, кому потрібно. Знову ж таки, наша особливість в тому, що ми прифронтове місто. Миколаїв. І тому, коли ви телефонуєте і питають, а звідки ви з Миколаєва, то іноді питання про гроші навіть не стоїть. Нам передають товари, а ми далі передаємо це на частини. Дякую вам, успіхів. Дякую за цю бесіду. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.